Добре, про Нормандію можемо говорити. Давайте. Подія початку тижня і знову різні оцінки в українському суспільстві. Від того, що все, що очікувалося, не здобуто, те, що от Зеленський програв Росії, нібито говорять. З іншого боку, кажуть, що Зеленський виграв Росії, у Путіна 1-0. Третя характеристика – домовилися далі домовлятися, тобто та болонська вода, Ні пользи, ні вреда. ви знаєте. От Я за Болоні там. Я теж там жив. Дивіться, нас привчили за останні 5 років, і це як колишньому дипломату, я не дуже перепрошую у глядача, який дзвонив, не дуже схильний довіряти таким компліментам, коли не дипломати говорять, який я дипломат, чи хороший, чи поганий, але як колишній дипломат, я розумію, що дипломатія – це не результат, це процес, це постійний переговірний процес. Якісь моменти ти програєш, ти не отримуєш те, що хотів, якихось ти отримуєш, ти можеш вийти нагору, отримуєш і рухаєшся далі. Нас привчили за останні 5 років до такої бравурної, ура-патріотичної дипломатії. Що не відбувається, завищуються очікування, нам розказують там якимись красивими такими нереалістичними фразами про звірку годинників, ні слова про Україну без України. Все це є маячня, тобто нічого такого немає. Тобто це конструкції словесні, за якими немає реалій життя. Як дипломат я можу чітко це сказати. Всі говорять про всіх, без усіх. Це нормальна дипломатична практика. Важко звірять годинники президенту України, віце-президенту США. Просто різні мотиви, поведінки і так далі. Політичні годинники, звичайно, маються на увазі.